Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» розпочинає інформаційний день. В студії ведуча Світлана Поробок. Вночі на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка сталася дорожньо-транспортна пригода. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська повідомляє, загиблих і травмованих немає, водій був тверезий. У Хмельницькому за ніч патрульні виявили двох кермувальників з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод поліція не фіксувала. Порушень правил дорожнього руху в обласному центрі патрульні нарахували 53 випадки. На службу 102 упродовж ночі надійшов 61 виклик. Містяни скаржилися на галас, пиятики в громадських місцях та сімейні конфлікти. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 9 дітей – 3 хлопчики та 6 дівчаток. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 550 грамів. Хмельничани безкоштовно можуть проходити обстеження на новому апараті магнітно-резонансної терапії, який надає місту приватна компанія. Апарат МРТ встановили на території Хмельницької міської лікарні замість старого апарату, що технічно та морально застарів. Про це розповідає начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. За його словами, з міського бюджету взяли 576 тисяч гривень на відшкодування обстеження на приватному апараті до кінця цього року. Це обстеження на апараті магнітно-резонансної терапії. На екрані чітко видно колінний суглоб у різних проекціях. Так як воно мене тривожило, боліло, турбувало, записався на прийом до травматолога, вирішили пройти МРТ. Хмельничанин Ігор Пасічник каже, обстеження пройшов безкоштовно, так як прийшов із направленням від травматолога. В такий важкий період – це великий плюс, що виділяє кошти міська рада, і що це не так б'є по сімейному бюджету, якщо безкоштовно. Я знаю, що коштує 1400 гривень МРТ. Лікар-рентгенолог Борис Олексюк каже, на день в середньому обстеженні проходять 25 пацієнтів. Більше половини з них проходять його безкоштовно. Це жителі міста Хмельницького по направленню спеціалістів, не сімейного лікаря, а спеціалістів, мається на увазі травматолога, мається на увазі невропатолога, з наших поліклінік зображення порівняно з тим, що у нас було до того набагато краще, інформативніше. Ще є перевага тим, що, скажімо, інсультні хворі, якщо поступає до нас, то ми інсульт бачимо зразу. Новий апарат магнітно-резонансної терапії зараз знаходиться у спеціально облаштованому трейлері на території міської лікарні. Старий списаний, бо вийшов строк його експлуатації, каже начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Було прийнято рішення про списання цього апарата і про відшкодування вартості послуг з міського бюджету приватній компанії. Наразі виділено 576 тисяч з міського бюджету для оцього відшкодування. В подальшому ми все-таки думаємо, що міська рада нам додасть цих коштів. Річна потреба на обстеження всіх, які потребують цього обстеження, це близько 3-4 мільйонів гривень. Вибрано компанію, яка запропонувала найнижчі ціни при однакових, скажімо так, технічних можливостях. І додає, обстеження стаціонарних хворих вже проводиться з серпня місяця. Обстеження амбулаторних хворих розпочато з жовтня. Ті, хто, можливо, стояв в черзі вже на обстеження на тому старому апараті, і потім ця черга призупинилась, бо апарат перестав працювати, їм потрібно поновити направлення в своїх фахівців в поліклініках. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Старокостянтинові встановлять пам'ятник 47 воякам Української Народної Республіки, вбитих на території сучасної районної лікарні в 1919 році. Ініціювали створення пам'ятника Василь Муляр та Віктор Поліщук, члени районованого козацького товариства. Скульптори та художники міста розробляли ескізи проєктів. Творча рада оголосила, переміг проєкт героям війська УНР художника Станіслава Маєвського. Реалізував ескіз художник Козар, гроші на пам'ятний знак взяли з міського бюджету. Зараз триває обговорення, де саме встановлять Старокостянтинові пам'ятник. Про це повідомляє завідувач відділу інформаційного забезпечення виконкому міської ради Сергій Бліщ. Нагадаю, пам'ятний знак 47 старшинам армії УНР на території районної лікарні, де їх вбили, встановили в 2011-му. Пізніше там проводився благоустрій, і громада вирішила виготовити новий пам'ятний знак.
Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Подія Акцент» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8-й годині.